Вітаю вас в ефірі «Панорама тиждень». У студії для вас працюють Анна Герман та Ольга Рибак. Далі стисло про головні події тижня. На межі виживання або чому профтехосвіта Хмельниччини і досі без фінансування. Для кого стоянка? В обласному центрі на автостоянці обласного управління Нацполіції взялися заробляти. В обласному центрі на майбутній автостоянці обласного управління Нацполіції взялися заробляти. Йдеться про земельну ділянку на колишньому співочому полі, яку міська влада передала у постійне користування правоохоронному відомству ще 3 роки тому. Та на облаштування автостоянки правоохоронцям уже кілька років держава не виділяє грошей. Тож нині ті знайшли золоту середину. Подробиці – далі у сюжеті. Цю ділянку площею 1500 квадратних метрів у 2013-му Хмельницька міська влада передала у постійне користування обласному управлінню тоді ще міліції. Цільове призначення – будівництво безкоштовної стоянки для службового транспорту. Роботи вдалося розпочати лише у січні цього року, а разом з тим і продаж паркомісць. Власник цього центру продажу – Олег Федаш. Раніше нам вже доводилося спілкуватися з ним на іншому будівельному об'єкті. На підставі чого ми маємо купити? Якщо це є об'єкт, я хочу побачити документи, що це є. У вас є дозвільні документи? Ви везуть зараз вам дозвільні. Покиньте територію будівельного. Чого? Сьогодні ж цей серйозний чоловік вже співпрацює з правоохоронцями, а саме займається будівництвом відомчої автостоянки. Обласне поліційне управління 3 роки не отримувало державних грошей на капітальне будівництво, тому довелося шукати інвесторів. І фірма Олега Федаша єдина, хто погодився інвестувати гроші в цей об'єкт, та ще й на невластивих для забудовника умовах. Забудовник бере любу земельну ділянку, ну, для її подальшої забудови, да, тобто там будинок, там від 2 до 5%. На даний момент УВД захотіло 20. А вам які зв'язки? Ну, розумієте, на даний момент якби на підприємстві працює багато працівників, і тому якби легше заробити підприємству якусь невеликий відсоток, але заробити, і людям будуть теж робочі місця збереження. Наразі і забудовник, і замовник мають усі документи і діють відповідно до букви закону. Нас перевіряло ДАБІ наше місцеве, про те, що всі роботи виконуються згідно декларації нульової, тобто про підготовчі роботи. На сьогоднішній день проект стадії розробки, тому Д1 не береться декларація на початок будівництва, тому що ми ще перевіряємо, як що можна зробити, щоб було розташовані скільки, ну, точна кількість паркомісць. Згідно з містобудівними умовами, на цій сучасній стоянці запланували 95 місць. 20 з них за угодою займе відомчий транспорт. Правоохоронці переконані, що це гідні умови, адже без державного фінансування побудувати на захаращеній землі стоянку було б неможливо. Собівартість одного паркомісця на даний час орієнтовно десь 50 тисяч. Чому? Тому що парковка будується сучасно, це сучасні засоби контролю, сучасні засоби відеоспостереження, плюс сучасні матеріали. Я рахую, що ми поступили правильно. Варто зазначити, 1500 квадратних метрів залишається у власності обласної поліції. Проте на забудовника покладено виплату усіх податків. Закінчити будівництво планують у 2-му кварталі цього року. Надія Драганчук, Михайло Гаврух для інформаційного випуску. На межі виживання, адже досі без грошей. Йдеться про професійно-технічну освіту. Від початку року 16 з 28 профтехзакладів Хмельниччини держава зобов'язала фінансувати з обласної скарбниці. А ті, які розташовані в обласному центрі та містах обласного значення, мають утримуватися за рахунок міських бюджетів. І це при тому, що всі ці ліцеї досі знаходяться у державній, а не комунальній власності. Тож через недосконалість законодавства в деяких містах фінансування профтехосвіти відсутнє взагалі. У відчаї працівники ліцеїв звернулися до служби посередництва і примирення.
Зареєстровано 3 колективних трудових спори. Це все пов'язано з професійними ліцеями, зокрема, це в Славуті, в Старокостянтинові, в Кам'янці-Подільському, питання по професійних ліцеях щодо невиплати заборгованої заробітної плати. Сьогодні ми бачимо, що деякі питання зрушилися з місця. Ми знаємо, що по Кам'янці-Подільському виплачена заборгована заробітна плата за один з місяців, які поставили за вимогу наймані працівники. Більш детально про ситуацію щодо фінансування Славутського професійного ліцею ми поговоримо із очільником міста Славута. У нас на скайп-зв'язку Василь Сидор. Вітаю вас. Василь Богданович, яким чином вирішили питання фінансування профтехосвіти у вашому місті? І скільки необхідно на це коштів? Дякую. По-перше, треба розуміти, що ми всі керуємося Конституцією і законами України. Згідно Конституції і законів, міста прийняли бюджети до завершення 2015 року. І тому місто Славута 25 грудня 2015 року прийняло бюджет на 2016 рік, яким було визначено власні повноваження, делеговані повноваження і зобов'язань щодо фінансувати професійно-технічні училища в нас не було, не передбачено законом. І коли вночі, черговий раз, Верховна Рада прийняла цей закон і передбачила, значить, не передбачила фінансування на професійні технічні заклади, а переклала це для нас. Це шок був, тому що ми не розуміли, чи вони просто пропустили, чи може якісь там недопрацювання були і так далі. Але коли ми зрозуміли, що це була спланована акція, і коли вони почали зловживати цим, то ви знаєте, що було звернення Асоціації міст України, були зустрічі з президентом України, з головою Верховної Ради, і депутати всі сказали, що ми помилилися, що це наше зобов'язання, і 4 лютого вони прийняли закон, яким внесли доповнення до бюджету і передбачили фінансування закладів професійно-технічних освіт, так як передбачено бюджетним кодексом, законом про професійно-технічну освіту і так далі. Але прийшло 4 лютого, прийшло 15, прийшло 20, люди почали звертатися, що, шановні, ми ж не маємо заробітних плат. Тому ми зібрали сесію, розуміючи, що ми не стали категоричні, що депутати вже справили ситуацію. Ми знали, що після 19 лютого підстав конституційних президенту не підписати не мав, тому що згідно Конституції України 94 стаття вказано, що дається 15 днів президенту, або він повинен підписати або повернути. Він цього не повернув, тому ми прийняли рішення, погоджуючи це з обласною структурою, підтримати і профінансувати професійні технічні заклади за січень місяць. Загальна сума нас по місту складає там біля 5 з лишнім мільйонів. Це 420 тисяч гривень в місяць. Ми профінансували за січень місяць. Але коли пройшло місяць, коли пройшло 30-40 днів, президент опять не підписує ці закони, ми звернулися опять до асоціації, до голови Верховної Ради, чому не підписує президент закони, які підстави. Через 40 з лишнім днів президент повернув закон, не підписаний, там, з вето і так далі. Ну, це, ви розумієте? Це є знущання над українським народом, тому що президент – гарант Конституції. Якщо він порушує Конституцію, то зрозуміло, про що можна говорити про прем'єр-міністра, про депутатів і про всіх остальних. Але ми не вони, ми не можемо собі залишити людей сьогодні один на один з проблемами. Тому ми вимушені були опять зібрати асоціацію. Ми прийняли рішення, що враховуючи таке знущання над людьми, ми січень, лютень, березень постараємося допомогти, підтримати їх, але все ж таки ще раз звернулися, вимагаємо зустрічі з президентом, з головою Верховної Ради щодо виконання своїх прямих обов'язків, і фінансувати ці заклади. В даному випадку ми ці кошти вилучили з освіти, і якщо в нас був дефіцит освіти 4 мільйони, то на сьогоднішній день це буде складати, бо ми там передбачили на сьогоднішній день мільйон, це буде складати 5 мільйонів дефіциту. І таким чином закрили обов'язки уряду і держави. А чи у майбутньому буде вдосталь коштів у міському бюджеті на фінансування профтехосвіти? Ви знаєте, коли ми дуже часто чуємо, що от ресурси передали на регіональний рівень, на міста і села, це обман. Я вам хочу сказати,
це такий цинічний обман прем'єр-міністра і разом з Яреською, і разом з їхнім там цими всіма, хто там цю брехню сьогодні наводить на плінь, на плітень. Значить, перше, додаткові надходження на громади йдуть за рахунок додаткових вкладань людей, тому що в нас вже сформовані адміністровані послуги, які в основному були складались при податка на фізичні особи, нас забрали. Нас було 75, стало 60, нас забрали 15%. Для міста це біля 10 мільйонів. Нам ввели додаткові податки, це на нерухомість, на акциз і так далі, які ми адміністрували і обклали опять населення і людей, і говорять, що вони дали ресурси нам. Вони нам не дали, вони в нас забрали. Вони нас сьогодні вимагають, щоб ми протрозвірською займалися по відношенню до людей. І тому це є несправедливо. А з іншої сторони, це є величезний такий обман всього українського народу. Тому коштів сьогодні немає. В нас є дефіцит 5 мільйонів освіти, в нас є 7 мільйонів медицини, в нас є проблеми з перевезеннями на сьогоднішній день, де закон теж не врегульований. У нас є проблеми з різницею в тарифів, це теж біля 5 мільйонів. У нас сьогодні, що вони придумали з 1 березня, збільшили в 2,5 рази платежі за нічне освітлення. Це теж 700 тисяч треба тільки з одного бюджету. Тому на нас перекладають максимум відповідальності, фінансових зобов'язань, але немає джерела надходження. Всі платежі, які були сформовані і давали можливість стабільно розвиватися регіону, вони так, або порізані в інтересах уряду і держави. От. Тому немає коштів на сьогоднішній день. І якщо ми сьогодні говоримо про цю галузь, і не тільки про цю галузь, то не можна сьогодні вимагати виконувати від місцевого самоврядування то, на що не передбачені кошти. Вертаюся опять до Конституції. 142 стаття, 143 стаття, зобов'язання, які виникають за прийняті рішення Верховної Ради, повинні фінансуватися з відповідного бюджету. От документ. А взагалі, чи можна на законодавчому рівні врегулювати цю проблему з фінансуванням? Дякую. Не тільки можна, потрібно. Розумієте, коли депутати влаштовують клоунаду, і коли вони розказують, там, ви знаєте, от ми прийняли рішення, президент повинен підписати, потім 45 днів не підписує, потім опять, потім вони влаштовують клоунаду з прем'єр-міністром. Це клоунада, це є просто насмішка, це неповага до свого українського народу. Може вони не всі українці, може вони дійсно для них Україна це ніщо, а нам це боляче, нам це дуже неприємно, тому що ми, коли дивимося таке відношення до свого народу, ми не розуміємо сьогодні, чому так допускають. Чому сьогодні депутати, які зобов'язані сьогодні жити тут з людьми і захищати людей, вони знущаються разом з урядом, разом з всіма людьми, які поняття не мають, що таке Україна, що таке український народ. Може, там десь в Америці і можна це, ну, в Україні, навірно, не можна так поступати з людьми. Можна, треба справедливо говорити. Якщо немає фінансування, значить для цього є мери, для цього є обласна рада, для цього є кабінет міністрів. Зібралися і сказали: шановні, от у нас такі проблеми сьогодні є, давайте будемо дивитися, як ці проблеми рішати. І тоді буде зрозуміло, вийшли отаке рішення, і ми всі повинні разом сказати: люди, оці проблеми ми так рішаємо, а ці проблеми ми отак рішимо. Ну не можна сьогодні перепихати одне на друге і розказувати, це вони винуваті, ці інші винуваті. Піднімаємо закон і дивимося, що в законі говорить, хто за що відповідає. Ми несемо, всі мери, я відповідаю сьогодні за всіх мерів Хмельницької області. Відповідальні, переживають, і вони несуть відповідальність за ті рішення, які є повноваження, владні повноваження, за делеговані повноваження. Но ми не можемо сьогодні нести рішення за ті, що приймає Верховна Рада і уряд. Ну ви розумієте, вони прийняли закон, звільнили всіх від надали всім повноваження, ви займаєте. Землю дайте, пільги дайте, перевезіть, а фінансування, а в нас ще забрали ті кошти, які в нас були сформовані. Так не можна так поступати. Тому кошти є в державі, ми переконані в цьому. Просто ці кошти, ви ж дивіться, тільки за рахунок 30-кілометрової зони прем'єр-міністр в нас вкрав в нас в місті 8 мільйонів. І коли треба було приймати закон, вони 28 грудня прийняли закон, 28 грудня 2014 року, 28 президент підписав,
і 29-го вже вилучили гроші з нас з остатку і перевели в загальний фонд. То коли в них треба було вкрасти, вони знають, як система побудована, а коли допомогти, вони не знають, як це зробити. Тому ми переконані, кошти є, ми сьогодні кожне місто витрачаємо великі кошти, але треба просто відкрито працювати, не треба спекулювати і не треба робити крайнім українським народом. Я дякую вам за ваші відповіді. Нагадаю, з нами на скайп-зв'язку був Славутський міський голова Василь Сидор. А ми продовжуємо панораму тиждень. «23 березня в обласному центрі відбулося чергове судове засідання щодо забудови на березі Південного Бугу. Йдеться про зведення бази відпочинку за вулицею Нижня Берегова 2/4Б. На думку міської влади, будівництво ведеться з порушенням законодавства, тож це і стало поштовхом, аби подати до суду на забудовника. Варто зазначити, до судового засідання долучилась третя особа – представник Державної архітектурно-будівельної інспекції України в області Олександр Думарецький. Він заявив, що представники ДАБІ тричі намагалися провести перевірку будівництва на вулиці Нижній Береговій 2/4Б. Проте інспекторів жодного разу не допустили на об'єкт. За словами адвоката ультрасервісу Валентина Лучковського, усі документи були оформлені відповідно до чинного законодавства. Відтак, будівництво бази відпочинку є законним. В нас наявні абсолютно всі дозвільні документи. Розумієте? Ми почали будувати лише при наявності всіх дозвільних документів. Вони на сьогоднішній день чинні. Земельна ділянка виділялася під незавершене будівництво. Твердження міської ради про те, що от ви купили незавершене будівництво, а добудовувати не мали права, при цьому видавала всі документи для закінчення будівництва, ну, це є абсурдом. Купити що і дивитися на нього, цілком логічно, що воно має завершуватись. Ми доводимо для того, щоб там якраз не було того сміття, а щоб було нормально, культурно і гарно. І це ж не то, що там буде закрито, це буде відкрита база, відкрита для всіх, куди будуть приїжджати, відпочивати. Да, хто хоче відпочивати собі біля пляжу, відпочиває. Хто захоче собі в базі, ну, відповідно, це буде плата, заплатив собі за номер. І це ж цілком нормально. Нагадаю, міська влада відмовилась від продовження оренди земельної ділянки із приватним підприємством «Ультрасервіс» та мають намір через суд зобов'язати забудовника за власний кошт знести будівельний об'єкт. Розгляд справи триває, наступне судове засідання відбудеться 19 квітня. І до інших тем. Недбале поводження з природними ресурсами чи екологічна криза. Ледь не у кожному селі краяни скаржаться на обміління криниць. Щоправда, наприкінці зими води трохи побільшало. А от чи надовго – не знає ніхто. Адже прогнози на найближче літо не надто втішні. Синоптики говорять про чергову посуху, екологи – про майбутню величезну проблему. Тему досліджувала Світлана Русіна. Покажіть нам, от що покажіть, є. Да. Подивіться, ваша піввідра. Ми у селі Іванківці Хмельницького району. Тут більше 200 дворів, та майже у кожному своя криниця. І майже у кожній не вистачає води. Навіть зараз, на початку весни. Водички не було. Не було все літо, не було всю осінь, і не було взимку, аж от тільки що пішли дощі. Ось. І трошечки вода появилася, і всі стараються зранку бігти, набрати ту відерку води, бо потім неможливо. Без снігу, без дощу та з більшою від норми річною температурою. Посушливий період на Хмельниччині, як і в Україні загалом, триває вже 4 роки та має вкрай неприємні наслідки. Обміліли не лише річки та ставки, а й підземні джерела. Фахівці говорять про безпрецедентну посуху та про те, що проблема сама собою не розв'яжеться. Тут, звісно, рецепт тільки один – відновлювати ті свердловини, які законсервовані, це треба їх робити розконсервацією і відповідно робити по селу водопроводи. У Іванківцях з цього приводу тільки розчаровано констатують. Перед кожними черговими виборами до місцевих рад ледь не кожен кандидат у депутати обіцяє розв'язати питання з омріяним водогоном, але віз і нині там. У нас же ж йде Чернелівський водогін попри село. Можна було би туди підключитися, якби хтось цим зацікавився. Ми би люди там так само помогли би, чим треба. Нестача води особливо відчутна у нових криницях. А от ті, що викопані багато десятиліть тому, зараз хоч і частково, але наповнені водою. Наприклад, ця Іванківська криниця загального користування з'явилася тут ще на початку 20-го століття. У Іванківцях її називають «золотенька». Щоправда, до вечора води і тут меншає. А як всі приходять по воду, то й нема води.
Да, як в 6 часов станеш, то ще набереш відро чистої, раніше було. Поки пересічні краяни бідкаються, посадовці нарешті вирішили влаштувати інвентаризацію всіх артезіанських свердловин Хмельниччини, аби зрозуміти, що і де працює, кому належить та чи може стати у нагоді громаді. Світлана Русіна, Володимир Саприкін з Хмельницького району для інформаційного випуску. Більше про екологічний стан в краї загалом та у Хмельницькому, зокрема, знає наш гість. Начальник управління обліку, фінансування екологічної експертизи, моніторингу та зв'язків з громадськістю Департаменту екології та природних ресурсів Хмельницької облдержадміністрації Валентина Шибецька. Доброго дня, пані Валентина. Доброго дня. Отож, через відсутність опадів у краї зараз міліють річки. Чи є шляхи вирішення цієї проблеми? Ну, так склалася ситуація, що за останні два роки дійсно було дуже мало опадів, і ми спостерігаємо таке явище, як обміління річок. Ну, звичайно, це пов'язано з тим, що йде глобальне потепління клімату, підвищується температура. При викидах в атмосферне повітря забруднюючих речовин утворюються парникові гази, що створюють парниковий ефект. Взагалі йде негативний вплив господарської діяльності на стан річок. Ну, це, зокрема, і недотримання режиму в прибережних смугах, і скид недостатньо очищених стічних вод у водні об'єкти, чим заносяться забруднюючі речовини. У водні об'єкти скидається їх більша кількість, річка не може самоочиститися, і ці речовини осідають на дно, утворюючи мул, тим самим зменшується глибина річки. На стан річок впливає те, що на сьогоднішній день розорюються водозбори цих річок. Тобто в саму річку поступають грунти, коли проходять зливи, в річку змивається велика кількість органічних і неорганічних речовин. Так само замулюється річка. От, вирішити ці проблеми, звичайно, можна зменшити їх негативний вплив таким чином. Це реконструювати очисні споруди, побудувати очисні споруди дощових стоків, винести прибережні смуги в натуру і забезпечити правовий режим в цих зонах, припинити розорювання берегів, тим самим зменшити поступлення цих речовин в річку. Ще одна причина, чому у населених пунктах немає води – масова забудова рекреаційних зон. Чи у вашому департаменті якось регулюють це питання? Так, до повноважень департаменту відноситься розгляд та погодження проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок на територіях природозаповідного фонду та водоохоронних зонах. Ну, звичайно, спеціалістами розглядаються ці питання і надаються певні висновки. Можливо відведення цієї земельної ділянки чи неможливо. Хочеться тут наголосити, що Водним кодексом України передбачено те, що в прибережних смугах забороняється будь-яка діяльність, яка може спричинити негативний вплив на навколишнє середовище та якраз на водний об'єкт. Також Водним кодексом визначено розмір прибережних смуг. Для малих річок це 25 метрів, для середніх 50, а для великих 100 метрів. Звичайно, у населених пунктах може бути зменшення якраз прибережних смуг на підставі містобудівної документації та за історично складеними умовами. Тобто, якщо раніше була створена така, скажімо, не витримується прибережна смуга, тому що раніше була забудована ця земельна ділянка. Ну, на сьогоднішній день треба все-таки розглядати ці моменти і витримувати прибережні смуги, щоб не було якраз забудови житловими будинками, іншими будинками.
І окрім обміління річок, в краї є ще одна екологічна проблема. Минулого тижня в обласному центрі на смітниках знайшли понад 1000 люмінесцентних ламп. Ртуть, яку вони містять, вона є вкрай небезпечною для навколишнього середовища і для людей, зокрема. Як можна уникнути ситуації, коли ці лампи просто викидають на смітник, і чи є в області пункти прийому таких ламп? Ну, перш за все, це має бути свідомість громадян, тому що настільки багато інформації на сьогоднішній день, що люди мають знати і те, що ці лампи, вони шкідливі, вірніше, що якщо вони поб'ються, вони шкідливі для здоров'я, шкідливі для навколишнього середовища. Уникнути таких от явище можна було би створенням більше пунктів прийому якраз таких от ламп від громадян. На сьогоднішній день розглядається питання якраз проведення акцій. Ну, в минулому році такі акції проводилися, були мобільні пункти і від громадян приймалися лампи. В цьому році так само розглядають, міською радою розглядаються, де будуть встановлені ці мобільні пункти, буде проходити оголошення, і таким чином можна буде ці лампи принести і здати на цей пункт. В області є 3 стаціонарних пункти прийому таких ламп, 2 пункти в Хмельницькому, 1 пункт в Нетішині. Підприємства, які приймають ці лампи від населення, мають ліцензії на поводження з небезпечними відходами. Я дякую вам за ваші відповіді. Нагадаю, у нас у студії був гість начальник управління обліку фінансування екологічної експертизи, моніторингу та зв'язків з громадськістю Департаменту екології та природних ресурсів Хмельницької облдержадміністрації Валентина Шебецька. А ми продовжуємо панораму тиждень. Відзнака за мужність. П'ятикласник з Осламово Вінковецького району допоміг правоохоронцям затримати злочинців. Юний волонтер бореться за життя. Активісти мистецької сотні запрошують усіх небайдужих на благодійний концерт на підтримку 11-річного Артема Харченка. Юний волонтер бореться за своє життя та потребує вашої допомоги. Активісти мистецької сотні «Гайдамаки» запрошують усіх небайдужих на благодійний концерт, щоб підтримати 11-річного Артема Харченка із Старокостянтинова. Хлопчик вже кілька місяців бореться зі злоякісною пухлиною, а його сім'я збирає сотні тисяч гривень на лікування. Аби допомогти Артему, ви просто можете купити квиток та прийти на концерт. Мистецьке дійство відбудеться 31 березня о 18:30 у Хмельницькій обласній філармонії. Артема підтримають гурти «Моторола», «Станза», команда КВК «Отдыхаем вместе», мистецька сотня «Гайдамаки» та творча сотня «Рух до перемоги». Із подробицями Надія Куриляк. Щоранку будять солові, солдати щастю підуть. Ми вернемо землі свої, присягу вічну. Цей щирий та життєрадісний хлопчик Артем Харченко. В свої 11 він знає, що таке і співчуття, і патріотизм. Від початку неоголошеної війни маленький артист разом з волонтерами всіляко допомагав українським бійцям. Та навіть мріяв виступити для них на передовій. Я відчув це душею, що це дуже добре, і це надихає мене, і дає мені позитивних багато емоцій. І взагалі так вже вийшло, що я так став виступати в шпиталях, на Проскурівській пару раз виступав і в різних місцях, там, де потребують допомоги воїни АТО. Надалі, коли виздоровлю, буду продовжувати свій шлях. Тепер Артемко й сам потребує допомоги. Наприкінці минулого року у хлопчика діагностували саркому Юїнга 4-ї стадії з метастазами, інакше кажучи, злоякісну пухлину кістки суглоба. Нині за життя Артема борються в Київському онкологічному центрі. Попереду в маленького волонтера понад 10 хіміотерапій, складна операція та реабілітація за кордоном. Однак самотужки зібрати гроші на лікування, а це щонайменше 200 тисяч гривень, родина не в змозі. Сама операція з паратизуванням в тисячах євро, десятках тисяч євро. І післяопераційних ще мінімум 8 або 11 хімій. Гітара знаходиться при ньому завжди в лікарні. І коли йому становиться йому чуть тяжело, або там йому настроєння з'являється, він бере гітару в руки,
поет, докторам, детям поет, медсестры его слушают. Його силі духу та мужності позаздрить чи не кожен дорослий. Попри свій невтішний діагноз, Артемко не впадає у відчай. Як розповідають рідні, своїми піснями та музикою тепер піднімає настрій друзям по лікарняному ліжку. Допомогти подолати хворобу цьому талановитому хлопчині може кожен із вас. Кошти на лікування колеги й однодумці Артема з Мистецької сотні збиратимуть на грандіозному благодійному концерті 31 березня. Допомогти людині, яка насправді є взірцем для багатьох з нас, я маю на увазі для нас волонтерів, він є сам волонтер. І так вже сталося, що Артем тепер сам потребує цієї допомоги. Тому ми закликаємо всю нашу громадськість, нашого краю Подільського об'єднатися і допомогти Артему одужати, стати на ноги і продовжити займатися тим, тією справою благородною, якою він займається. Артема підтримують відомі рок-гурти «Моторола» і «Станза», артисти з Хмельницького та Старокостянтинова, команда КВК «Отдихаємо в місті» та активісти Мистецької сотні «Гайдамаки» і творчої сотні «Рух до перемоги». А ось сам маленький волонтер шкодує лише про те, що через черговий курс хімії його самого на концерті не буде. Артем – то така людина, яка підтримує дорослих людей. Так, маленький українець з великої літери, який підтримує великих українців, які захищають нашу країну і не тільки. Можна сказати, що організатори подбали про те, щоб цей концерт був подарунком місту зібрати такі рок-гурти, зібрати таких артистів. І зараз всі знають, що і «Отдихаємо в місті» вже в «Лізі сміху» виселять всю країну. І, відповідно, мати таку унікальну змогу побачити цих артистів, отримати задоволення від вечора і ще й допомогти. Ну, як на мене, це унікальна змога, якою мають скористатися. Я переконаний, що на цьому концерті буде дуже багато людей, які прийдуть і підтримують цю класну акцію. Треба подумати, влаштувати подібну акцію десь на стадіоні. Можливо, хай тепліше трохи буде. Більше того, я просто переконаний, що такі групи, як «Станза», «Моторола» на стадіонах прозвучать просто шикарно. Давайте повторимо вже в більшому складі, і от якраз і Артем зможе виступити на великій сцені. Бути здоровим – найзаповітніша мрія Артема. Усіх, хто хоче допомогти втілити її в життя, чекатимуть в Великому залі філармонії 31 березня о 18:30. Від завтра українцям доведеться прокинутися на одну годину раніше. Традиційно в останній вихідний березня стрілки годинника переводять на годину вперед. Та чи мають вплив такі зміни на людський організм? Та що з цього приводу думають самі хмельничани? Дізнавалась Надія Куриляк. Переводити стрілки годинника запропонував Бенджамін Франклін майже 300 років тому. Однак вперше на літній час задля економії електроенергії перейшли у Великобританії, а згодом у Німеччині – лише на початку минулого століття. Нині цю ідею підтримують у понад сотні країн світу. В Україні ж свого часу довкола цього питання почали точитись дискусії. Припинити таку собі гру з часом востаннє хотіли у 2011-му. Утім, через те, що більшість європейських країн стрілки таки переводять, то напередодні Єврочемпіонату з футболу українці вкотре перейшли на літній час, а будь-які розмови з цього приводу припинили. Цьогоріч прокинутися на годину раніше нам доведеться 27 березня. Тож про те, чи легко звикнути до нового режиму, ми поцікавились у хмельничан. Мені, якщо чесно, без різниці, можу перелаштуватися на час. Тобто таке нейтральне відношення, можна сказати. А у вас? Та мені теж якось все одно. Нормально. Они только переводят. Поняли? Дурные. Діти ще спять, ані давай. Літом то це непогано, але на осінь то це трошки. На літній період воно нормально, але поки адаптуємося. Перший який тиждень-два. Для роботи добре, що більше часу вистачає десь щось зробити. Надія Куриляк, Андрій Лазарук для інформаційного випуску.
В обласному центрі продовжують труїти собак. Поки влада думає про зведення притулку, бездомні друзі людини все частіше стають жертвами зловмисників. Як зазначають ветеринари, переважно труять собак препаратами, які вражають центральну нервову систему тварини. Однак шанс на її порятунок все ж є. Він насамперед залежить від дози отрути та вчасно наданої медичної допомоги. Первая помощь. Значит, антидот к этому, к этим препаратам – это витамин группы В, В6 витамин, пиридоксина-гидрохлорид. Он продается в обычной медицинской аптеке, везде он продается, без рецепта. Он вводится подкожно или внутримышечно, значит, из расчета 1 кубик на 2-3 килограмма. Это наиболее эффективный вариант. Значит, ну а дальше идут тоже капельницы с противотоксическими средствами, инфузия активная такая идет, водно-солевое лечение. Далі коротко про інші події семи інформаційних днів. Понад 200 мільйонів гривень – саме стільки коштів 22 об'єднані територіальні громади Хмельниччини отримують від Кабміну. Вони виділені урядом у рамках державної програми підтримки розвитку громад. В основному ці кошти будуть спрямовані на розвиток інфраструктури. Та на які конкретно потреби їх витратять, будуть вирішувати вже на місцях за безпосередньої участі жителів об'єднаних громад. Кожна з них намагається знайти то своє рішення тих проблем, які виникають в громаді. Хтось передає субвенцію районному бюджету, хтось, як, наприклад, Китайгород, намагається розглядати питання відновлення туристичного кластера, тому що вони на берегу нашої відомої річки. Да? Хтось якимось чином намагається вирішувати питання з комплектуванням освіти, з наданням, створенням однієї опорної школи, де покращить якість освіти. В якихось громадах ми побачимо швидкі перемоги вже через місяць-два-три. В якихось ми побачимо їх через півроку. П'ятикласник Богдан Березюк з Осламово-Вінковецького району допоміг поліцейським затримати осіб, які переховувались від суду. Хлопчик неодноразово чув від батька-правоохоронця про двох чоловіків, яких розшукували за крадіжку та за те, що не з'являлися на судові засідання. Тож п'ятикласник Богдан вирішив допомогти знайти підозрюваних. На другий день я взяв велосипеда і, катаючись по селі, я побачив їх і подзвонив до тата. І тато каже, то це вони чи не вони? Я кажу, вони. І я об'їхав їх і думав їх зловити. Але в одного з них була холодна зброя сокира. І я втік. Потім подзвонив до тата. Тато приїхав і їх затримав. Підозрювані переховувались у лісовій землянці, але завдяки зусиллям п'ятикласника були затримані. За його сміливий вчинок керівництво обласної поліції нагородило хлопця листом подяки. На Хмельниччині у 54-річного чоловіка знайшли боєприпаси. Під час санкціонованого обшуку помешкання жителя Старокостянтинова правоохоронці вилучили 8 набоїв різного калібру, 3 магазини до автомату Калашникова, а також 2 предмети, схожі на багнет-ножі. Усі боєприпаси вилучили та направили на експертизу. За їх незаконне зберігання чоловіку світить позбавлення волі на строк від 3 до 7 років. Тим часом правоохоронці нагадують, протягом березня в Україні триває місячник добровільної здачі зброї. Тому всі власники, які зараз, можливо, мають так само рушниці. Тобто ми розуміємо, що є полювання, що люди є, ходять туди. Тобто їм це цікаво, це такий спорт, але є ці рушниці не перереєстровані, вони десь є далеких родичів. Тому прохання прийти зараз, можна як здати зброю, так само її перереєструвати і вже законно нею володіти. У відомстві зазначають, у населення побільшало нелегальної зброї. Усе через війну. Свідчення тому – випадки стрілянини, що почастішили як в обласному центрі, так і в області. Поліція намагається контролювати трафік. В зоні особливої уваги – бійці АТО. В разі виявлення будь-яких невідомих предметів, а також предметів, схожих на боєприпаси або гранати, або, можливо, зброю, відповідно, відбирається пояснення і в подальшому військову службу правопорядку оформлюють документи і скеровують для реєстрації відповідних кримінальних проваджень. Відповідна стаття Кримінального кодексу України, 263 Кримінального кодексу України, яка визначає відповідальність за незаконне зберігання, перевезення, перенесення, також реалізацію бойових припасів, зброї, вибухових речовин.
До 20 травня триватиме реєстрація на участь у додатковій сесії зовнішнього незалежного оцінювання. Однак відбуватиметься вона спеціально для учасників АТО, а ще для абітурієнтів, які живуть на тимчасово окупованій території, де органи влади не в змозі здійснювати свої повноваження. Аби зареєструватися, слід чітко визначитись із предметами та вишами, а також подати необхідні документи. В електронному вигляді на сайт Українського центру оцінювання якості освіти, в паперовому – на адресу Вінницького регіонального центру. Якщо це учасники антитерористичної операції, повинна бути ксерокопія першої сторінки паспорта, два фото розміром 3х4, це повинна бути ксерокопія атестата про середню освіту, повинна бути довідка про те, що він знаходиться зараз на службі і проходить, є учасником антитерористичної операції, або посвідчення учасника. Близько сотні подолян змагались на першості Хмельницького з традиційного карате-до. Участь у турнірі взяли спортсмени віком від 5 до 15 років. Головним завданням на змаганнях було відібрати спортсменів для участі у чемпіонаті України. Деякі з учасників першості вже мали такий досвід. Багато наших дітей і виступали вже і діючі, і призери, і переможці чемпіонатів України, навіть міжнародних змагань. Відповідно, вони показали найкращі результати. Але деякі дітки вперше продемонстрували можливість і здатність представити наше місто і область на чемпіонаті України. Чемпіонат України запланований на кінець квітня, а у травні двоє хмельничан – Володимир Пуча та Віталій Петельчук – візьмуть участь у Кубку Європи з традиційного карате-до. На цьому ми завершуємо панораму тиждень. На все добре!